У неділю, 8 жовтня, до студентського храму Покрови Пресвятої Богородиці Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола зійшлися молодь, викладачі та вір'яни. Дійство розпочали із урочистої зустрічі владики Теодора. На вишитім барвистім рушникові прийміть від нас, владико, хліб і сіль. Цей день врочистий, день святковий, складаємо вам низький-низький уклін. Увійдіть, владико, в наш храм, помоліться за нас, щоб ви мали силу свідчити наше християнське життя. Попросіть Пресвятої Богородиці для нас захисту, для нашої держави і для України. Просимо також сьогодні освятити наш престіл і іконостас, який ми спорудили на честь і на славу нашого Бога. Ідея створити студентську церкву народилася 4 роки тому, згадує директор Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола Марія Баб'юк. Розповідає, саме зведення розпочалося близько 2 років назад. Цьогоріч відбулося урочисте освячення іконостасу та престолу храму. Ми постійно з студентами тут, на різних дуже заходах. У нас отець взагалі дуже часто, він проводить різні реколекції. В нас Теодор Владика, який сьогодні буде освячувати іконостас і престол, сьогодні саме отаке святе дійство. Буває так же само часто, проводить певні лекції, зустрічі із студентами. Студенти кажуть, тут черпають енергію і силу для навчання. Усі наші урочистості супроводжуються благословенням Божим з рук отця Олега Харишина. Він наш духовний наставник, він завжди дає нам якісь повчання, цікаві лекції. Кожне свято починається тут, і це дуже добре, тому що храм він дає нам духовні настанови, і Бог дає нам розум і силу в навчанні. Я згадую, як буквально декілька років тому я була в числі гімназистів, які були при закладенні заріжного каменю, і сьогодні для мене незабутній день, адже ми зустріли владику Теодора, він нас благословив, і я рада, що в нас є студентський храм. З нагоди храмового празнику Покрови Пресвятої Богородиці наприкінці дійства студенти роздавали присутнім пряники із привітальною листівкою. Також запрошували усіх на святкування 20-річчя Галицького коледжу, яке відбудеться 12 жовтня.